У Комфі є подарунки для всіх, навіть для поганців. Жена парковщика после секса дает ему 5 гривен, а если больше 20 минут, то 10. Как известно, парковщиков запретили и заменили их паркоматы. Чем отличается парковщик от паркомата? Один — это бездушная, алчная машина, которая постоянно требует от вас деньги, а второй — это паркомат. Как теперь проходит парковка в Киеве? Смотрим! Куди? Куди ти поставив? Я ж тобі показую, на свободне місце, заїжджай. Дякую, мені там зручно. Ви щось хотіли? Звісно, хотів. 5 гривень хотів. Що? Ой, вибачте. Доброго дня. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів лічної, налічної, безналічної житті. Якщо бажаєте швидко заплатити за парковочку, пожалуйста, 5 гривень. Я не буду вам нічого платити. Вас нема. Як то нас нема? Указом КМДА вас відмінили. Ви ж парковщик. Ні. Я сотрудник сервісного центру по комфортному паркуванню. Сокращенно ССПОП. Тобто парковщик. Ми не любимо цю назву. Називайте мене просто ваш менеджер Василь. Послухайте, я все одно не буду вам платити. Вас нема. Та як то нас нема? І у цих от 140 кілограмів доброзичливості теж нема. А цієї маніжки, ми ж з нею і взимку, і влітку, і в горі, і в радості. Та що ж ми вам тут заважаємо, чи що? Що ви заважали? Це зроблено, аби гроші йшли у бюджет, а не по кишеням, щоб побороти корупцію. Щоб побороти корупцію, треба відмінити не нас, а КМДА. Розумієте? Я просто знаю, про що кажу. Я у них на парковці працював, я там такі тачки бачив, що думаю, що таких комплектацій не бачили навіть в Германії. Послухайте, я принципово парковщику платити не буду. Абсолютно з вами согласен, тому що парковщики – то взагалі люте зло. А от сотрудник сервісного центру – це зовсім інша справа. Ми ж як гаїшники, їх же ж перевели на сервісну службу, а все одно платять гроші. Ви платите, я плачу. Якщо я не помиляюсь, оплата ваших послуг згідно закону – по бажанню. Так, абсолютно. І я дуже цього бажаю. Це найбажаніші 5 гривень в моєму житті. По бажанню водія. Тьо, ти що, проти? Та, звичайно, я проти. Я пояснюю вам. Я хочу, щоб гроші пішли у бюджет, а звідти будуть платити вчителям, лікарям. Тьо, ти що, не в курсі? Лікарів же ж відмінили. Да, як і нас. А й вчителів теж відмінять. Ти читав реформу освіти? Ні. Ні, не читав, чи ні, не будеш платити? Ні, я не буду вам платити. І де ви такі жлоби беретесь? Печерські липки, да? Ага, ну, понятно. Послухайте, я не жлоб. Я принципово хочу заплатити у бюджет. Я принципово хочу платити податки. Де скрита камера? Це розігриш, да? А, понятно, де той Зеленський, хай виходить. Я його пожмакаю, у мене ж дід його кумір. Та що ви несете? Я свідомий українець. Я хочу, аби гроші йшли у бюджет. Вибачте, а я, мабуть, прослухав. А з якої ви країни приїхали? Бо у нас тут таких нема. Це я маю запитати, коли такі, як ви, цю країну бідну залишать. Можу сказати навіть конкретну дату. За 5 гривень. Слухайте, ну що вам тих 5 гривень? А ви так не кажіть. Ось порахуйте. В Києві мільйон машин. Мільйон помножити на 5 гривень, це виходить майже 4800. Слухайте, ви ще на коліна станьте за ті 5 гривень. Бажання клієнта для нас закон. А що ви робите? Я пожартував, встаньте. Ми робимо все для комфорту наших клієнтів. Мені незручно, коли я бачу людину на колінах. Може, лягти? Чи якусь більш вичорну позу прийняти?
Та просто встаньте. Дайте 5 гривень стану. Мені це набридло. Де у вас паркомат? Дайте 5 гривень, скажу. Я не буду вам нічого давати. Та то ж не мені. Тож я візьму ці гроші і піду віднесу це паркомату, щоб він відніс своїм паркоменятам. А чек? Чек? Чек вообще не вопрос. О, держи. Послухайте, він, по-перше, за вчорашнє число, а по-друге, він із Сільпо. Не нравиться Сільпо, на тобі і за шану. Так, все. Я вже бачу паркомат. Бачити паркомат і оплатити паркування – це зовсім інші речі. Так, як він працює? Треба інструкція. 5 гривень. Знаєте, я на вас буду скаржитись. На кого? Нас нет. Так, напевно, сюди опустити купюру. Холодно. А, ось сюди. Лютий мороз. Знаєте, я і без вас розберусь. Конечно. Так, а скільки коштує парковка? У мене 5. А у цього железяки навіть не знаю. Після мене до неї ніхто не доходив. Так, ну, спробую 10. А, 10 він не бере. Тільки 5. Могу розміняти. Розмін 5 гривень. Та ви з ума зійшли з тими 5 гривнями? Все, я вже зрозумію. Ви просто не хочете давати в руки гроші. Не хочу. Так можна ж це оплатити через смартфон. Є смартфон? Звичайно. Звичайно, так буде зручно. Як платити? Ось на цей номер. Скинь 5 гривень. Оцей лайф. Угу. Так, знаєте що? Як він працює? Він? А, він не працює. Чому? Бо це наша територія. Ти думаєш, якщо ми з цієї території вибили чеченців, то ми не поборемо якусь залізячку? Так, знаєте що? В такому випадку я взагалі платити не буду. Імейте повне право. Маю. Ну тільки я більше не зможу гарантувати цілісність лакокрасочного покриття вашого автомобіля. От ви прийдете, а на ньому царапина на весь бок. Ілі там колесо пробите. Ілі хтось на капоті прямо навалив. Цікаво, хто? А хто його знає? У нас тут таке відбувається. Містика. Я думаю, що це... Я так розумію, ви мені зараз погрожуєте? Ні, ні в коєму случаю, ви що? Просто розказую реальні речі, які я бачив. Ось недавно приїхав такий же жмот, як ви. Поставив машину на 5 хвилин, повернувся через 6 годин і знайшов паркомат в своєму салоні. Він йому забрався прямо через лобове скло, представляєте? Так, знаєте що? Я поїду і припаркуюсь там, де паркомат працює. А вони в нашому районі ніде не працюють. Чому? Збой програмного обеспечення. Вірус Вася. Послухайте, Вася, я не проти того, щоб заплатити, але я хочу, щоб були створені умови. У вас паркомат не працює, чеку нема, інструкція відсутня. Так ми ж вам предлагаємо замінитель усього цього. 3 в 1, це я, а я всього 5 гривень. Ви – це атавізм. За 5 гривень хоч рудимент. Так, послухайте, ви парковщик, вас нема, я пішов. Свідомий українець. А 5 гривень зажав. Дядь Вась, шо? У тебя места есть? Там Кличко приехал. На велику? На гелику. С комиссией приехал проверять работу этих паркоматов. А, тоді местов нема. Я ему то же самое сказал. Слушай, они меня не убьют, как в прошлый раз? Кто знает. Я перепрошую, можно вас на секунду? Да, добрый день, 5 гривень. Там така ситуація, автомобілі стали незручно. Допоможете виїхати? Легко, 5 гривень. Ні, ніяких 5 гривень. Нас нема. Тобто, як це нет? Це він так сказав, що по закону нас нет. Послухайте, ну, я вам дам 5 гривень, тримайте. Тримайте. Оно,
в паркомат засунь. Хай він тебе випарковує. А нас нет. Нас нет? Нас нет? Нас нет? Нас нет? Нас нет. Мы стояли тут каждый день. А тепер тут стоїть ця хрень. Нас нет. Нас нет. И под градом, и под дождем. Мы до вас бігли за рублем. Привет. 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 Выходили мы в снег и зной. В будний день навіть в выходной. И що? Це як? Мне до пенсии полшашка, а теперь меня как щенка пинком под знак. Теперь нас просто нет, стоит лишь паркомат, бездушный элемент, нейтральный аромат. Но вряд ли сможет он вам дверь открыть, как я, сказав, призев поклон, хорошего вам дня. Приезжайте еще. Он мелочь не возьмет, он вам, как я, не рад. Стекло вам не протрет, поможет встать назад. Он места не найдет, руки вам не подаст. На помощь не придет и сдачу вам не даст. Железный мэра нашего я любив, коли він ще боксером був. Кличко, Кличко. А теперь он нас отменил, уже месяц у нас гремит очко. Очко. Закрывали глаза не раз, если лишний стояли час. И два, и три. Может, брали себе в карман, но берет и КМДА. Так нас, а их, да ну! Парковщик — это бич эпохи атовизм. Теперь мы как АИ ушли в другую жизнь. Как это просто взять, людей всех отменить, на робот-автомат бездушный заменить. А может нам, друзья, чтоб лучше стало жить, политика все взять и просто отменить. Для всех их просто нет. Для них давно нас нет. Для нас их лучше нет. А с ними счастья нет. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира.